Отця, і Сина, і Святого Духа. Христос народився. Слава Його! Ваше Пресвященство, Владико Василіє, Всечесні Отці, преподобні сестри, дорогі Христі, браті і сестри, я дякую Господу Богу, що міг до вас приїхати на Коляду, щоб разом в лоні нашої церковної родини ми могли в тому часі, коли продовжуємо ще колядувати, скласти вам на початок Нового року сердечні вітання. Якось так Господь Бог, знаєте, завжди посилає мене до вас окремі такі часи, і бачу, що якраз що два роки регулярно, знаєте, Господь Бог приводить мене до вашої спільноти. І дає з одного боку мені можливість бачити, як наша церква, зокрема на Слобожанщині, на Полтавщині, Сумщині, під Божим благословенням росте і розвивається. Знаєте, церква завжди росте тоді, коли є здатна відповісти на виклики сьогодення. Коли здатна відповісти на все те, до чого Господь Бог її запрошує. Сьогоднішній наш історичний момент, в якому живемо, він не є легкий. Він є героїчний. Вимагає від нас великої віри в те, що добро завжди перемагає. Віри в те, що Господь Бог є завжди з нами. І лише тоді ми зможемо дати гідну відповідь усім тим проблемам, запитанням, які перед нами, християнами, нового часу ставить наше сучасне життя. За волею Божою наш новостворений Харківський екзархат опинився на передовій в тих всіх подіях. Разом з нашим екзархатом Донецьким і Одеським опинився на передовій служіння допомоги тим, які постраждали внаслідок бойових дій. Дивіться, новостворений екзархат уже має діяльний Карітас у тих руках, якраз який розпочав свою таку дуже плідну діяльність. Наші структури починають дуже активно душпастирювати серед наших воїнів, які на передовій захищають своє життя. Тут у нас є славний отець Ігор Тавака, знаєте, наш військовий капелан, який не тільки потрапив у фільм про капеланів, але й отримав нагороду від голови церкви, як військовий капелан, і той хрест капеланський сьогодні має на своїх грудях. Наша церква гідно відповідає на ці виклики, які ставить перед нами сьогоднішнє життя. І тому храм будується. Вдалося в тих два роки надати йому нового імпульсу, зрушити його з мертвої точки, і я бачу вже вище вікон, за той час вдалося його добудувати. А завтра буде ще одна історична подія у Харкові. Ми будемо урочисто освячувати новоспоруджений монастир сестер Святого Йосифа. Тих сестер, які є такі, знаєте, ісповідниці віри Христової Церкви тут, в тому місці, на тих теренах, і що вони тільки вистраждали, мабуть, знають лише вони і Господь Бог. Бачите, сестри, той день настав. Ми рік тому не знали, звідки взяти жертводавцю, щоб можна було цей монастир придбати і його на Божу славу завершити. Завтра будемо благословляти його. І так цікаво сталося, що ось таке динамічне життя, справжнє християнське життя нашої церкви стало прикладом для інших церков і конфесій. Стало таким, я би сказав, взірцевим, яке веде за собою і потягає. Навіть коли нас не є багато, але ми справжні. Ми є справжні учні Ісуса Христа. У нашому осерді б'є ключ живої води Духа Святого. І тоді ми потрошки-потрошки можемо міняти той світ, який є довкола нас. Дивіться, я приїхав до Харкова ще з однієї цікавої події. Ви знаєте, що цього року,
вже минулого року, Харківсько-Полтавська єпархія Української автокефальної православної церкви на своєму єпархіальному соборі прийняла рішення шукати єдності і євхаристійної, і адміністративної з ким? З Українською греко-католицькою церквою. Перед таким рішенням на їхньому соборі було прийнято певне визнання нашої церкви як правонаступниці, спадкоємниці київського християнства, справжнього, не модельованого під чиїсь геополітичні проекти, які насаджуються сьогодні, а того християнства, яке нам передав як великі скарби вір наших батьків, рівноапостольний і великий князь Володимир. І ось ми упродовж цього останнього року шукаємо того способу, тої моделі, такої єдності з цією єпархією. Владика Василій входить до складу цієї групи, яка працює над пошуком цієї юридичної моделі єднання двох наших церков. І ви знаєте, це стає певним прецедентом, на який дивляться усі інші церкви по цілій Україні. Тому що інші моделі єднання, які виходили не з церковного серця, а з державних кабінетів, не вдалися. І сьогодні разом з Владикою я мав можливість бути присутній на урочистостях з нагоди 60-ліття владики архієпископа Ігоря Ісіченка. І туди з'їхалися представники усіх парафій цієї єпархії з різних частин України. Знаєте, якими очима вони дивляться на нашу церкву, на вас з вами? І ми не маємо можливості і права усіх тих знаках не побачити якоїсь волі Божої. Отець парох, коли мене вітав, просив благословення, бо ми живемо в час, коли непевне є наше майбутнє. А я сьогодні перерахував усі ті ознаки Божої сили і Його дії між нами, щоб показати, що наше майбутнє є певне. Бо воно є Боже. Що Господь Бог є з нами. Він діє через нас. А ми лише повинні Йому повірити. Та як ми повинні повірити, що існує любов. Та як ми повинні повірити, що існує можливість любити ближнього. Як ми повинні повірити в нашу перемогу. Перемогу над злом і неправдою. Так ми повинні повірити у того живого Бога, який є між нами. Більше того, Він разом нас сьогодні зібрав. І Він нам через знаки, дуже промовисті, показує на наше майбутнє. Пригадуєте, коли Ісус Христос в'їжджав у Єрусалим, то діти Йому співали «Осанна на вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє». Фарисеї казали до нього: «Учителю, скажи їм замовчати». Нехай так не кажу. А він каже: як вони замовчать, каміння буде кричати. Як ми, як християни, замовчимо сьогодні і не будемо визнавати і проголошувати ті великі діла, які Бог творить між нами, не тільки гармати будуть говорити, але й каміння буде кричати. Те, яке є довкола нас. Тому сьогодні дозвольте мені найперше подякувати владиці Васильєві за його служіння упродовж того часу. Знаєте, він вже впевнено почуває себе в Харкові. Вже орієнтується, куди, яка дорога куди заведе. Знаєте, відчувається, що він вже харків'янин. Це радує. Чому? Тому що він відчуває себе вашим батьком. Знаєте, він живе з вами одними мріями, переживає і боліє одними болями. Він відчуває справді, що він є тут для того, щоб своє життя і молитву пожертвувати за кожного з вас. Я сьогодні з великою приємністю зустрічаюся з нашим духовенством. Ми ще зараз продовжимо наше спілкування в Покотирівській обителі. Але ми всі відчуваємо, справді, що отака особиста, жива присутність, ідеальна присутність єпископа є таким джерелом Божої благодаті і благословення для життя
цієї спільноти. Знаєте, коли приходять колядники до хати, гарно колядують, ну а в кінці завжди віншують і співають «Многая літа». Отож, я вам хочу повіншувати, щоб всяке Боже благословення ніколи не минало вашої хати. Щоб той Ісус, який народився між нами, який відкрив небеса над своїми улюбленими синами і доньками у своєму хрещенні у ріці Йордані, щоб він вам, вашим сім'ям, вашим діточкам відкрив небеса божественної благодаті. Щоб ви усіх тих навіть тяжких моментах, які можуть нас чекати, ніколи не захиталися у вірі в Бога. Це найважливіше. І це те, що я вам хочу найперше побажати. Теж хочу вам повідчувати, щоб ви завжди любили вашу матір церкву, яка вам служить, за вас молиться, за вас пам'ятає не тільки на теренах Харківського екзархату, не тільки у всій нашій Києво-Галицькій митрополії, але й по цілому світу. Бо так стається, що я, знаєте, їжджу від храму до храму, від хати до хати, від одного континента до іншого. І перше питання, яке мені завжди ставить, як там у вас? Ось я зможу розказати про вас. Вся церква у цілому світі пам'ятає про вас і за вас молиться. І нехай Господь Бог своєю всемогучою рукою благословить усіх вас, дорогі отці, що ви були взірцем доброго пастиря, який готовий життя своє покласти за своїх овечок. Лише коли церква буде мати таких душ пастирів, вона вистоїть будь-які труднощі і будь-які переслідування. Цього року ми будемо згадувати 70-ту річницю Львівського псевдособору і початку масових репресій і ліквідації нашої церкви в Радянському Союзі. Саме через те, що наша церква завжди мала таких єпископів і священників, які готові були віддати своє життя за своїх овечок, саме через те вона витривала, воскресла і сьогодні розвивається. А усім вам нехай Господь Бог сотворить здрав'ї, спасені, посвящені Духа Святого, многая і благая літа. Многая літа, многая літа. Маєте можливість висловити. Може ми особисто поспілкуємося в будинку, добре? Частіше приїжджати. Дякую, дякую за запрошення. Ваше блаженство, я також дякую вам за сьогоднішню молитву, за це благословення. І також просимо, щоб ви надалі нас підтримували, щоб ми завершили це будівництво. Це був справді такий осередок нашої церкви і такий християнський центр також тут в Харкові на Салтівці. Ну і в цілому Харкові фактично. Також вітаємо вас і нехай Господь благословить ваше служіння на многі і благі літа. Многая літа, многая літа, многая літа. Йдемо сюди до людей, а ви звідти нас всі сфотографуєте. Якщо ви не рухаєтеся, ви сіть і гарно усміхаєтеся.